Доброго дня, ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусної інфекції. Станом на 10.30 16 квітня в області 39 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них троє одужало, два летальні випадки. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 38 випадків COVID-19. Серед районів області, де вперше зафіксували COVID-19, це Городочина. Також випадки коронавірусу підтверджені у обласному центрі – Хмельницькому, Чемеровецькому, Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Влочиському районах. В Україні за останню добу виявлено ще 397 випадків COVID-19. Вчора таких випадків було лабораторно підтверджено 392. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.00 16 квітня в Україні 4161 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 186 пацієнтів одужало, 116 випадків – летальних. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були у країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Великодній ярмарок цьогоріч у Хмельницькому через карантин вирішили не відміняти. Перенесли його в онлайн. Хмельницькі виробники представляють свою продукцію на спеціально створеному сайті ярмарку. Про це Суспільному розповів начальник Хмельницького міського управління культури і туризму Артем Ромасюков. Як саме діє Великодній ярмарок, дізнавалася наша знімальна група. На цьому місці уже вдруге проводять Великодній ярмарок. Цьогоріч буде представлено 20 хмельницьких виробників. Проте власну продукцію вони продаватимуть не на центральній вулиці Проскурівській, а в інтернеті. Як розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков, Великодній ярмарок перейшов в онлайн-режим і буде тривати протягом місяця. Онлайн-ярмарок відбудеться по 10 травня, буде відбуватися на сторінках Фейсбук та Інстаграм, відповідно, сторінка так і буде називатися «Великодній ярмарок». Там є достатня кількість підписників, людей, які слідкують за цією сторінкою і перепощують цю сторінку, тому, власне, там будуть відбуватися усі наші заходи, які пов'язані як із підприємцями і з торгівлею, так і культурно-мистецькі заходи. Як говорить начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька, ідея виникнення Великоднього ярмарку онлайн була на часі. Так як ця ідея виникла, скажімо так, швидко, і швидко її потрібно було реалізовувати. Тому насамперед ми запросили тих, хто були раніше зареєстровані для участі у живому ярмарку. Ми їм запропонували, чи як їм ця ідея. Ті, хто відгукнулися, звісно, відразу попали в цей ярмарок. Усю продукцію, котра є на Великодньому ярмарку, представляють виробники Хмельницького, додає Руслана Сідлецька. На ярмарку будуть представлені м'ясні, ковбасні вироби. Наші виробники будуть хлібобулочні, ну, звісно, паски, тому що це тематичне свято. Аби придбати необхідну продукцію, потрібно перейти за посиланням на сторінку певного виробника. Щодня ми робимо пости про різних учасників, описуємо, що представляє даний суб'єкт господарювання, яка у нього є наявна продукція. І в самому пості є вказані посилання на їхні сторінки у Фейсбук і Інстаграм, за якими можуть клієнти перейти і придбати необхідну продукцію. Директор приватного підприємства Олександр Будник на Великодньому ярмарку представляє хлібобулочні вироби. Зокрема, головного атрибута Великодня – паску. На Великодньому ринку ми виготовляємо торти, тістечка, здобу, торти на замовлення. Олександр Будник додає, карантин вплинув і на зовнішній вигляд паски.
Ми змінили пакування нашої пасочки от з такого відкритого. Звичайно, вже в умовах цієї ситуації на повне пакування. Що залишилось без змін, це, звичайно, здобна класична рецептура тіста. Замовити або дізнатися умови доставки даної продукції Великоднього ярмарку можна у соціальній мережі на сторінках Фейсбуку чи Інстаграму, додає Олександр Будник. Замовити продукцію можна в соціальних мережах. Люди можуть задавати запитання, наші менеджери завжди дадуть відповідь про умови доставки, ціни, дату доставки, тобто це буде максимально зручно. Маленька паска – 10 гривень, середня – 15 і 0,5. Ось така пасочка у нас – 30 гривень. Майстриня із рукоділля Тетяна розповідає, що бере участь у Великодньому ярмарку вже другий рік поспіль. Минулого року ми торгували біля Шевченка. У нас був дерев'яний будиночок, де ми могли представити всі наші товари, і люди могли безпосередньо прийти, вибрати прикраси. Інтернет-магазин, який представляє Тетяна, пропонує різні великодні прикраси. Це, можливо, можуть бути оздоблені кошики, шита іграшка, кролики, курчатка, яєчка, писаночки, галуночки. Маса всього, аби свято відбулося. Майстриня додає, що і для рукодільниць знайдеться чимало декору на оздоблення власних виробів. Це і писаночки ті самі, і багато натурального декору, вербові гілочки, багато квітків весняних, які можна використати в прикрасі, наприклад, віночка. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.